Пропонується до продажу магазин, розташований на першому поверсі у будівлі готелю «Харків», напроти спеціально побудованого до Євро-2012 комплексу «Харків Палац». 53 метри квадратних, висота стель – 4 метри. Три вторинних арочних вікна, захищених спеціальними металевими ролетами. Ексклюзивний авторський ремонт, ймовірно, під ювелірний напрямок. Водоспад з ниток води, акваріум. Всі матеріали завезені з Німеччини. Обладнаний потужною витяжкою, кондиціонером, системою повного відеоспостереження і пожежогасіння. Професійне світло. Готовий до вселення та роботи. Навпроти входу – парковка. Детальніше – за телефоном.